Тепер наукові результати, коротенько. Ось вже отримано дуже багато результатів, спрацювали багато приборів, всі вони високоточні, дуже чутливо, це фіртіс, розина, розіна, розіна, діада і так далі, майже всі. Тобто, ну ось, по-перше, які результати? Перше, ми знаємо форму ядра, знаємо деякі такі структури, наприклад, валуни, каміння, які покриті дно дум'я всіх кратерів. Ось це один результат. Одну структуру знаємо, побудований глобус уже ядра комети, вперше в історії, можна сказати, цивілізації, науки, можна сказати. Да. Ну і ось за допомогою червня 2014 року вже за допомогою Птолемея, газоаналізатора, було виявлено, що випаровується вода. Ну, вода не може випаровуватися на такій відстані. Це вже інші гази випаровуються, викидають разом з молекулами, скажімо, СО2 і СО, чорного газу, викидаються молекули води. Ось, тому їх зареєстрували. Приблизно вже в червні викидалося 26 тонн води на добу. Ну, потім стали працювати інші. Резина, наприклад, аналізувала порошинки і знайшла, наприклад, от, сірку H2S і чисту сірку 34S. Далі, ось такий знімок був зроблений, мас-спектр був зроблений однієї порошинки, яку назвали Борис, ну, розміром приблизно там, 1 мікрон. Значить, що ми бачимо? Здесь натрій є і магній. Знайдена. Це вже ще в серпні було знайдено. Ну, вимірена температура поверхні, це теж в серпні, десь мінус 70 градусів Цельсія. Ну, от тут різні спектри отримані, мас-спектр. Ну, от причому краще всього в інфрачервоному світлі. Наприклад, вода краще, от ні, це СО2, так? Ми маємо спектр інфрачервоний і ось сам спектр отримав чорним, да? Оце синтетичний спектр, тобто для СО2, якщо побудувати, точно співпадіння максимум, тобто це світить СО2. Потім спектр води, бачите, яке співпадіння спектру, от чорний – це реальний спектр, а червоний – це теоретичний. Ну, співпадіння дуже гарне, це пари води тут. Ми бачимо на сьогоднішній день, ну це я показував, це натрій, магній. Ну і таким чином було виявлено дуже багато, крім води, СО2, також більш складні органічні молекули. Це CH4, метан, метанол, це CH3OH, формальдегід, це CH2O, спірти, ну от гідроген, це більш прості, не більш складні, це спірти. Ну, це СО2, H2O, вже показував більше разом. Оце такі порошинки в атмосфері, їх значить, збирали, і потім мас-спектрометр відправляли, розробляли їх і знаходили хімічний склад. Так. Ну, оце прилад Віртіс називається. Він в інфрачервоному світлі, бачите, знімок ядра в інфрачервоному. Ну, в інфрачервоному дуже добре можна розподіл температури. Ось тут ми бачимо різні ділянки, які обирали для безпечної посадки. A, B, C, D, I і J. Тут ми бачимо розподіл температури, тут шкала температур. Ну, я казав, мінус 70, така середня якась температура. Мінус 70 Цельсія градусів. Ну, та в інфрачервоному світлі. Ну, і, звичайно, ось наземні спостереження з Very Large телескоп в Чилі. От такі знімки отримали. Тут ми бачимо вже хвіст даже у комети. Хоча дуже далеко, це дуже дивовижно, що на такому відстані вже хвіст утворився, атмосфера. Ну, це за рахунок легких елементів, які випаровуються при низьких температурах, і тягне за собою інші молекули і тут. Ми бачимо поруч з ними також такі, які
мало попаровался в Атаре, Порошинці. Ну і, звичайно, от з розетки вищалася блиск комети, ось крива блиску, бачите, змінюється то максимум, то мінімум. Чому так? А тому що форма така. Якщо повертається більш такої, ось всієї велика площина відбуває сонце, то яскраве, спалах такий спостерігається. Коли повертається торцом, то менше відбувається світло і мінімум. Тобто такі кривий. Навіть спалах яскравості відбувся. Ось тут можна побачити на півзоряної величини. То був випит якогось ледкого газу, який спричинив утворення тимчасової коми. Ось, і це так сказати, зареєстровано було підвищення яскравості. Тобто спала близько. Ну і ось тут ми бачимо, от чому утворюється атмосфера на таких великих відстанях, де вода не може випаровуватися. Вода – це головна, так сказати, складова кометних ядер. Приблизно 80% маси ядра приходиться на лід водний. А ось бачите, такі джети називаються, струмені газів, які при таких низьких температурах випаровуються і тягнуть за собою інші молекули, утворюється вже така тимчасова кома, яку в землі тільки з допомогою великих телескопів можна побачити. Ну і любителі обробляють Тоні Скарлата, він спостерігає багато гармата. Він мені присилає свої, так сказати, обробку ядра, ось він, наприклад, тут три, а навіть більше джетів видно, такі потужні, видно, три такі джети вибидаються. Тобто такі ділянки на ядрі є, якби отвори, через які вириваються струмені цього газу. Отут добре все видно. Ну ось Тоні обробив це своєю програмою, виділив більше сраві, більш такі яскраві джети. Опрацював. Ну це він виділив кому навколо землі, я не можу побачити, а по космічним знімкам можна побачити. Ось навіть на космічних ми бачимо темно, тобто темне небо, фон темний, чорний. Але тут є слабке світіння, яке можна підсилити, і ось ми бачимо таку кому невеличкий хвіст. Ну, звичайно, цікаві виміри магнітного поля. Це прилад Армат. Ну, от бачите, тут магнітна індукція вимірюється. Ну, поки що тут маленькі значення, десь кілька нанотесла. Це маленьке. Хоча от ми по нашим моделям, коли комета близько знаходиться від сонця, не збільшується поле, тому що атмосфера більш потужна, більше утворюється іонів, які і якби спричиняють утворення магнітного поля навколо. Ось навіть достане на Тесла по нашим моделям. Ну, подивимось, коли наблизиться ядро до Сонця, то там збільшиться комах, з'явиться, все це іонізується, утвориться магнітне поле. Роман буде вимірювати, але десь він вимірює десь 10-15 на Тесла. Ну, це вже більше, ніж планетного простору. Ну, все ж таки маленьке. Ну, ось так утворюється ударна хвиля, ну поки що вона слабенька десь, тому що далеко від сонця і сонячний вітер дуже слабко діє на комету. Ну і нарешті вчора буквально прийшло повідомлення, позавчора, що помірений ізотопний склад DH, тобто відношення важкого водня до легкого, тобто D2А. D2O теж до H2O, скільки відношення важкої води до простої води. Ось давайте подивимось. От повний графік, де нанесені це відношення DH, відношення, це ізотопний склад. Ну, ось можна подивитися. Комета Хартлі майже точно має такий же склад, як в земних океанах. А ось інші комети трошки мають більше відношення, да? DH. Ну і комета Чорюмова оказалася вище всіх по цьому відношенню, DH. Ну все ж таки я вважаю, що комети
вони складаються на 80% скриті, тому головним чином вони занесли оту кригу такої ізотопного складу, як в океанах. Ну, покажу приклад один, ну, це із Сильвіонів комет. А Сильвіонів такі, як комета Харті, мабуть, це ж декілька сотень мільярдів. Тобто це все падіння цих комет на гарячу землю 3-4 мільярди років тому проводить охолодження її, і це був істочник джерело води в океанах. Спочатку охолонула земля, а потім рідка вода заповнила впадини. Оце ми маємо таку воду. Ну, виявляється, астероїди мають більш близький ізотопний склад з океанським. Ось це. Ну, деякі, звісно, відрізняються астероїди, але багато вони показують DH також, як в морських океанах. Тобто джерело води на Землі – це звичайні кометні ядра і ядра, і астероїди. Ну, показано для різних планет ізотопних, там значно менший. Він ближчий для планет-гігантів, ближчий до первинної туманності, який тут був невеличкий. А от у кометі Черемхова-Герасименка DH 5,3 на 10 на 4, тобто в три рази більше, ніж в земних океанах. Ну, в чому тут річ? Ну, вже статистика не вирається деяка, але треба ще інше мати спостереження і дані більш перевірені в різних точках, ядра, можливо, в різних, ну, звичайно, це вимірюється в атмосфері, да? Ну, в різних, так сказати, ділянках атмосфери, це ж не виміряти. Ну, подивимось. Ну, це дуже цікавий результат. І таким чином ми вже знаємо про комету Черемхова-Герасименка дуже багато. Розміри 2,5 на 2 та зіріс, все вимірив. Тіло більше, так сказати, більша частина, тобто оця частина, це на 4,1, на 3,2, на 1,3 кілометр його розміри, а менша частина, так поменше має. Перетоплюцяння точно, ви бачите, з якою точністю, 12,4, 40-43, таких там, 10 тисячних. Ось оберу вращення, обертання, воно спрямовано на координати на небесній сфері альфа 61 градусів, дельта плюс 64. Вот, у нас земна ось на полярну, тобто 0 по 95. Вот, маса ядра 10-13 кілограм, или это, значит, в тонах 10 мільярдів тонн весить ядро. Об'єм 25 квадратних кілометрів, кубічних кілометрів. Так, гусцина 4,1. Ну, маленька гусцина. Ну, я вважаю, що чого цей бур не мог пробурити, якщо там тверді якісь метали, тобто не повинна, звичайно, мені здається, така маленька. Ну, можливо, там є порожничі внутрі ядра, які ось приводять до середньої гусцини 4,1. Ну, поки що швидкість виділення на великій гусцині – це маленька, вона збільшиться при наближенні Сонцю, наближені до перигелія. Ось в липні-серпні було тобто 1,5 літрів в секунду викидалося. Ну, разом з іншими людськими газами. Температура 205-230 кельвінів. Це було в липні-серпні. Ну, а проважнені температури там можуть і маленькі бити, навіть від 25-260 кельвінів. Ну, де каша, та вчора було, так сказати, повідомлено, що вимірено. 5,3 на 10 мінус 4, тобто більше, ніж в 3 рази, ніж в земних океанах. Тепер, на закінчення, енергоживлення ФІЛ, воно мало два режими. На борту було дві батареї. Первинна одноразова батарея на 28 Вт і 1000 Вт годин. Вона забезпечувалася природою служби ПАТЕ, повністю витрачалася протягом 60 годин. Ось якраз ця енергія була витрачена на роботу 8 приладів, тобто 80% програми запланована, виконана. А на другому етапі повинні були працювати від перезарядки вторинної акумулятора нікелі-кадмієвої батареї на 140 Вт годин, яка заряджається від сонячних панелей.
Вторинна батарея включається тільки після вичерпної енергії первинні. Сонячні панелі ФІЛ мають площину 2,2 метра квадрат, забезпечують потужність до 32 ватта на відстані 3 айо. Приблизно зараз знаходиться планета і розетка від Сонця. Ну, якщо пряме буде освітлення, ну, коли вона ближче підійде, то збільшиться оцей потужність. Ну і так, це я вже скажу. А після пересмотрення посадки зонда ФІЛа, його зв'язок з землею повинна здійснюватися через орбітальний модуль, який для ФІЛ восходить і заходить за горизонт. Можливо, довжина радіоконтакту між зондом орбітальним панелем визначається положенням питання на орбіті, а також довгим орбітальним періодом апарата. При висоті орбіти приблизно 20 кілометрів, на яких подальшому ФІЛ відділився від розети при масі відра 10-13, я вже казав, це орбітальне може по такій формулі. Це третій закон Кеплера. Період обертання 191 година, залежить від радіусу орбіти. Вже гравітаційна постійність, і відповідно на орбітах розета 100 км, срізи 12,8, то не менше. Орбітальні періоди були 620 годин, 358, і найменший період обертання 48 годин навколо ядра. Ось, ну, дві доби Земли. Кожне маневр праці требує детальної оцінки видимості ФІЛ, тому що період обертання 12,4 години. Тепер, ось бачите, це вже так можна знайти, пам'ятаючи Риму, на місце Лос-Анджелес. Лос-Анджелес, якщо спроєктувати, ось так ви. Ну, якщо впаде така комета, ну, пам'ятаючи Риму, Герасименко зовсім безпечна. Вона рухається таким чином, що дуже далеко від Землі, її в перигелі знаходиться. Найближча відстань була в 1982 році. 0,4 АЄ, тобто це 600 мільйонів кілометрів, найближче. Тобто воно безпечно повністю. Ну, якщо ось така ядрокомета впала б на землю, то, звичайно, була б знищена вся цивілізація, і все живе на землі зникло б. Ну, ось ми маємо вже про 5 комет деякі дані про ядро, найбільш детальна, найбільш повна. Великий обсяг результатів по ядру отримано з розетки. Це ось вона обертається так, 2,4 роки. Таким чином перша посадка здійснилася ФІЛ на ядро комети. І це більш складніше, ніж висадка людини на місяць. Яке це має значення? От я показав, ядро комети впало на Лос-Анджелесі. Це гіпотетично, так? Тобто вони все людство. Тому існує така небезпека, може і астероїд небезпечний, чи комета врізати землю. Зараз оця посадка, так сказати, підвищує наш шанс, так сказати, преодолеть цю, так сказати, катастрофу. Тобто можна послати на зустріч опасному, небезпечному астероїду і кометі ракети. Зараз дуже багато ядерних боєголовок. Посадити отак, як ФІЛи сів на ядро комети Чорновол, на небезпечний астероїд чи комету, і підірвати його, може, з землі. Ну, все треба знати за хоча б за декілька років до зіткнення. Точно, щоб він зіткнув на землю і послався, щоб так сказати, захистити людей, врятувати людство таким чином. Тобто це має такі майбутні, так сказати, перспективу на спасіння, рятування людства від загрозливих об'єктів, які можуть зіткнутися із землею. Ну і ось, коли я був в Дармштаті, то весь світ був наповнений повідомленням. Всі газети в Німеччині, тут і місцеві, навіть сільські газети повідомляли про такий видатний історичний факт, посадку, тур про місію газету. В Іспанії, в Аргентині, в усіх країнах приїхали ну, сотні представників різних каналів з усіх країн. Ну, країн 30-40 було представлено точно. Я майже всім давав інтерв'ю там.
спілкувався з ними. А на жаль, от, з України жодного не було, тобто Україну це не дуже цікавило, це подія історичного світового масштабу. Ну, навіть з цього, з Росії 2 бали підійшли, це перше. І говорять, що вони всіх розсовкали, ну, які нахальні. Прийшли, дайте на русском языке, дайте інтерв'ю. Я говорю, а хто ви? А ми НТВ. Хорошо, я вам там отвечу на ваші вопросы, но не називайте мене советським астрономом. Да. Тоже упаси, ми це не делаем. Вони записали, а потом показывали, и все, кто слушал, 10 раз меня позвали. Я им говорю, вы называйте меня лучше астрономом Киевской Руси или с Киевом. Они это тоже говорят.